У мене є заява політичної партії «Народний фронт» щодо певних висловлювань нашого віце-спікера пані Сироїд. Виступаючи на засіданні Комітету з нацбезпеки і оборони, пані Сироїд зробила абсолютно безвідповідальні, фактологічно некоректні, провокативні заяви про правовий статус військовослужбовців в зоні АТО, статус окупованих територій. Насправді, участь у війні всіх воєнізованих формувань була від самого початку цілком законною, а саме відповідала повністю нормам закону про боротьбу з тероризмом. Від початку російської агресії Верховна Рада і Президент України постійно ухвалюють нормативні акти для удосконалення військово-воєнного права України, статусу і прав військовослужбовців. Що ж до статусу окупованих територій і статусу Росії як країни-агресора? Вони давно визначені постановами Верховної Ради від 27 січня 2015 року номер 129, від 17 березня 2015 року 254, та саме 21 квітня 2015 року 337. На нашу думку, фаховий юрист Оксана Сироїд не випадково вела в оману журналістів і громадськість. Вона, як і всі популісти, прагне гучного, скандального медіарезонансу своїх заяв. І резонанс таки був, тому що теза про незаконність українських військ на Донбасі широко розтиражована російськими пропагандистськими ЗМІ, так званими ЗМІ Новоросії, а навіть українськими ЗМІ, які також підхопили її тези про неконституційність використання Збройних сил України на Донбасі. На жаль, деструктивні популістичні провокації залишаються послідовною стратегією наших колишніх колег з самопомочі. Вони, зрозуміло, прагнуть дострокових виборів парламенту, президента для досягнення своїх, на жаль, антидержавних цілей і вступили в ситуативну коаліцію з Опоблоком і іншими антиукраїнськими силами. І тому фракція Народного фронту звертається до фракції «Самопоміч» і персонально пані Сироїд припинити деструктивний популізм і припинити обманювати народ України на темі війни і окупованих територій. Парламентарі, які називають себе державниками, патріотами, не повинні саботувати всі зусилля української влади щодо оборони нашої країни від дій країни-агресора.